Неспокійне Різдво на сході країни. Щонайменше 5 разів бойовики обстрілювали позиції армійців, зокрема із застосуванням заборонених калібрів. Та навіть під кулями свято все одно відзначали і цивільні в прифронтових містах, і військові на лінії фронту. Як бачив Руслан Смещук. Це прифронтовий Торецьк, місто із найстарішою шахтою Донбасу. Він знаходиться навпроти окупованої Горлівки. Коли на передовій йдуть бої, це чує все місто. Але сьогодні тут не стріляють, принаймні в день. Добрий день! З Рождеством, дедушка! Світлана Зіміна – викладач місцевого коледжу. В Торецьку живе з 81-го року. Після навчання у Москві на Різдво традиційно збирається до свого свекра Івана Рудченка. Йому вже 89-й рік. Каже, коли був малий, то застав одну війну, а ось тепер іншу. Але про війну в такий день чоловік говорити не хоче. Краще про різдвяний сніг. Той ніби подарунок небес на свято. Сьогодні випав сніжочок. На радость этого праздника ночью, радость вдвойне. Я походил босичком утречком. По снегу? По снегу, да. Зачем? Ну, я хожу по свежему снегу, так обливаюсь и добавил еще, пошел по снежку, походил. Війна змінила розуміння Різдва, розказує Світлана Зіміна. Теперь меньше, наверное, обрядности уделяется время, потому что колядовать стали меньше. Может быть, мы не так стали щепетильно относиться к тому, что там в щедрый вечер должно быть 12 блюд, но зато по-другому стали понимать вот содержание, да, само содержание, что все-таки Рождество – это обновление, это спасение, это работа каждого человека над собой. До речі, після декількох років перерви вчора на святвечір по Торецьку ходили колядувальники. Раніше дітей після сутінок на вулицю не випускали. Ми вечором були з внуком вдома, і такий стук, робки в двері. Побіжали відкривати, стоять три колядника, два мальчика і дівчинка, так постарше моєго внука, відщедрували, відпіли. І я була поражена тим, що і Нестор, він так прямо... Без всякої жалості, вот эти конфеты им вынес, вот берите сколько хотите. Відтепер майже у кожному товаристві за кожним застіллям в Торецьку перший тост тільки один. Мира в душе всім, мира в сім'ї, мира в Україні. Самый главный мир сейчас. А вже інший за оборонців Торецька. За тих, хто захищає сейчас на спокій мир. Ну, а в Луганській області до військових із Різдвом завітав справжній вертеп. В такий спосіб місцеві школярі та вчителі поздоровили оборонців. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Що ж до передової, різдвяна ніч видалася більш спокійною, але зовсім тихою вона не була. По сравнению со всеми днями относительно было тихо. Ну, все равно простріли вони делали періодично. Ну. Все равно простреливали, показывали, что они не спят. В основном это было стрелковое с автоматов, пулеметов. А так, ну, до ШК тоже ночью немного постреляли. Из Донецкой области Руслан Смещук, Сергей Мясоедов та Игорь Щепет. Подробиці телеканал Интер.